Сегодня мы в гостях в организации под названием Харківський офіс, либо штаб Харкова. Так, всім привіт. Мене звати Тетяна. Ми з штабу допомоги Харкова, з міста Харкова. Волонтери, працюємо, розвиваємося, допомагаємо Україні скоріше закінчити цю війну. До війни я займалася спортом, я була особистим тренером, працювала в Харкові, а може хтось знає VS Gym. Тобто це було моє місце праці на той час до війни. Там займалася активним життям, у мене було багато хобі, друзі, закінчувала ремонт своєї квартири, тобто все було класно, енергічно, весело. Було дуже гарне життя. І сама я з Харківської області, мої батьки зараз також проживають в Харківській області. Ще вчора зранку о 7 годині була вдома, а приїхала позавчора ввечері на декілька годин, щоб побачити сім'ю, поспілкуватися з донькою мого брата, з батьками, провести час разом. Виросла так в Харківській області, навчалася в маленькій школі в Харківській області, потім вже поступила в університет до Харкова і почала тут жити. Тобто я вже десь тут живу, десь 7-8 років саме в Харкові. Мама українка, а якщо взяти корені мого тата, то він насправді з Росії, тобто його дідусь, бабуся, вони проживали в Росії, в Смолінській області. І сам він народився в Україні, він українець, та якщо взяти нашу бабусю, то її корені з Росії. Ми очікували та якихось перемін в країні, тому що це відчувалось навіть на емоційному стані людей, новин цього всього було відчуття того, що щось може початись. Тобто в глибині душі ти хотів не допускати цих думок про те, що війна може реально початись в нашій країні. Та все одно ти думаєш за себе, за свою сім'ю, і вже якісь сценарії ситуації на той момент вже почав там розвивати, там, думати, планувати, що робити в якомусь там випадку, що вона почнеться. Тобто було відчуття, що може війна початись, що вона насправді війна у нашій країні вже давно. Дуже давно. Навіть якщо не брати 14 рік, завжди був якийсь тиск на Україну зі сторони Росії, ця пропаганда і все. Тобто війна йшла багато років, просто зараз вона ще стала більш масштабнішою, ніж раніше. Мої речі вже були трошки спокійні. Мої речі, це були документи, просто звичайні, вони лежали в папці біля рюкзака, там, тобто я була готова. Ну, коли ми зранку прокинулись від дзвінка мого брата, він мені сказав, Тань, почалась війна, то я полежала, подумала, потім я почула вибухи. Ну, і я подумала, що я як справжня дівчинка маю піти помити голову, щоб вона в мене була чиста, бо війна, а в мене грязна голова брудна. Тобто я пішла помила голову, я вже була готова до будь-яких сценаріїв, виїжджати, не виїжджати, замирати друзів і тоді вже щось думати далі. У мене 16 поверх, і я бачила зі свого вікна, як вже на Салтісі щось відбувається, тобто вже вікна почали здригатися, ми почули вибухи, і тоді я кажу, ну, мабуть, треба зараз щось думати, може спуститись, може виїжджати. Я набрала свою подругу, яка була тут в Харкові сама, і сказала, що мені, давай збирайся швиденько, ми будемо виїжджати або щось думати, але ми маємо бути разом. Ну, ми зустрілися з друзями всі разом на Холодній горі, ми зрозуміли, що якщо що, то краще ближче до виїзду і подалі від Росії, від кордону. І коли вже почули, що потрібно реально виїжджати з Харкова, тобто починається бомбіжка і вже цей день танки вже в Харкові були, тобто вони вже заїжджали там до області Харкова російській, то ми зрозуміли, що нам потрібно виїхати, і ми виїхали з Харкова. Ми вже посиділи один день вдома і вирішили, що нам стає скучно. Ми думаємо, що робити? Волонтерити. І вже десь на третій день війни вже їхали машини з гуманітарної допомоги з ліками, з усім, з турнікетами зі Львова до Харкова. Тобто це все у нас було дуже швидко. Тобто вже на третій день війни ми вже почали щось робити. Ми знали, яка ситуація в Харкові, де люди, і в нас вже з'явились свої волонтери. Тобто, хто залишився в Харкові, вони були готові вже щось робити. Тобто забирати людей, евакуювати. У нас були наші особисті машини, ми вивозили людей до ЖД, щоб вони виїжджали з Харкова. Перше приміщення у нас було на Бажанова, це архітектора Букетова. Тобто я знайшла тоді приміщення через своїх знайомих. Зателефонувала, сказала, що хлопці, мені потрібно знайти приміщення, де ми зможемо розміщувати гуманітарну допомогу, ставити машини, збиратись, планувати. Це було наше перше приміщення, де ми знаходились. Тобто це цієї ж мережі ЗБСЄДА, заклад. Ми розуміли, що нам не вистачає машин для того, щоб розвозити це все. Плюс були машини, які були особисті у людей, і вони ламались. Тобто люди застрілювали десь або заїжджали якийсь прильот,
І тому машини якби втрачались. І вже на початку березня місяця ми вже шукали машини за кордону, які заїдуть сюди і будуть працювати на волонтерство. Тому вже навіть 3 березня просто по своєму техпаспорту я бачу, що в нас заїхало пару машин в Україну, які працювали на волонтерство. Тому це було достатньо швидко, насправді, працювало в перший час. Я відразу потім поїхала до Львова. Тобто нам потрібно було забирати, це були турнікети, ліки, це вже для військових саме ще йшло. І також ми знайшли через знайомих дрон, тобто перший дрон, він до нас приїхав до Львова. Ми поїхали у Львів його забирати, тому що на той час, коли ти тримаєш перший дрон в руках, то тобі дуже страшно за нього. І ти думаєш, я краще його заберу і відвезу особисто до Харкова, тому що нова пошта тоді ще так працювала, не працювала, було незрозуміло. А передавати через когось знайомих було також страшно, тому що всі їхали тільки в одну сторону, тобто це більше Західна Україна. І ми поїхали зі Скляром Сергієм до Львова вперше забирати ці дрони, там турнікети, медицину, і приїхали вже до Харкова. І потім у нас постійно було, тобто кожні там 4-5 днів ми їздили Львів, Харків. А така була комунікація. Зараз є можливість отримувати КЕТ, і це навіть буває безкоштовно. Це частіше всього безкоштовно. І тому ми тільки КЕТом і користувалися, тобто гарними. На початку, звісно, коли не було турнікетів, тоді ми купляли їх всюди, де вони тільки могли бути. Вони були не завжди якісні, ми їх перевіряли. Тобто були такі партії, які ми навіть не могли віддати, тому що знали, що це не саме ідеальний турнікет. Ну, а потім вже з часом, коли більш-менш налагодилася система, то, звісно, вже брали турнікети саме кетовські, чи перевірені, чи сертифіковані. Когда-то у нас собралась такая небольшая колонна машин, это были 6 автомобилей скорой помощи уже с Англии в Украину. Мы нашли водителей, это были все очень разные люди, даже совершенно нам не знакомые. Я всегда вела колонну, то есть я зараз на русском начала. Короче, ми виїжджаємо зі Львова, приїхали наші хлопці, ми виїжджаємо, 5 година ранку, зазвичай ми виїжджали раніше, тому що дорога довга, 1100 кілометрів приблизно. Їдемо, і звісно, коли ми під'їжджаємо до Києва, то там завжди постійно пробки, об'їзні, мости перекриті, це було дуже складно. І якраз одна із машин була під Бучу, під Ірпінь, тобто вона була також для переміщення людей, лежачих, і хлопці, які нас її просили, вони були з поліції, з Національного полку поліції України. І вони нам що кажуть? Хочете, ми вас скоренько привеземо через Київ, зробимо вам супровід. Ми кажемо, клас, такого ще в нас не було. На той час я ніколи не водила машину, ну, так, щоб кожен день і, в принципі, до війни. І коли вже почалась війна, то я почала їздити до Львова, і тут почалось моє якби водійське життя. І, звісно, коли хлопці включаються ці сирени, мигалки і перекривають повністю проспекти, ти виїжджаєш, і ти маєш бути в такому шаленому темпі між машинами, то це було дуже екстремально швидко і на той же час і весело. Тому що 6 машин, всі водії виїжджають вперше в таку під супровід, під сирени, ми їдемо проспектами, машини якби всі розбігаються, хтось не розбігається. Було дуже страшно саме вже, коли ми приїжджали в Бориспіль, тому що там були пішохідні переходи, і де звичайні люди просто переходили дорогу. І ми летимо, і десь швидкість приблизно 100-110 кілометрів, і я бачу, як люди попереду розбігаються, біжать мамочки з валізочками, з дітьми. І, коротше, відповідальність була шалена, було класно те, що ми робимо таку якби шалену місію, тобто ми доставляємо машини, і нам допомагають ті ж київляни, поліція для того, щоб це було більш скоро і більш безпечно навіть для нас, тому що всі десь хтось постійно відставав або когось притисняли інші машини, і це було більш складно по часу. Ну, була така класна історія, як нам допомагала. Ми кожного дня старалися ввечері зізвонитись всі, розказати хто, що, як, взагалі, в принципі, наші справи, як ми самі, яку роботу ми зробили. І на той час ми кожного дня навіть виставляли в себе там в інстаграмі, яку роботу ми зробили, тобто скільки людей вивезли, що там привезли, скільки забезпечили продуктами харчування. Тобто у нас була така звітність, і ми її робили вперше для себе, щоб розуміти, які зараз масштаби ми виконуємо і що ми можемо ще зробити. Тобто це було аплікації. А потім вже, коли ми зрозуміли, що можна цю всю інформацію вивантажувати в одне місце, то вже створили саме інстаграм штабу.
Так. Как он правильно называется, этот Инстаграм? Activate Office. Ага. То есть любой желающий Угу. записывает эти буквы угу. и заходит на ваш Инстаграм. Так. А с какого приблизительного числа начал ваш Инстаграм Харьков Эйд Офис работать? Честно, я не могу задать, это выдавить по публикациям. Сейчас интернет помнит все. Кнопку на фотографию нажал. Да, первая публикация. Сейчас скоро. Как у вас дальше формировалась команда? Из кого? Далі було, звісно, багато людей, які хотіли просто допомагати розвозити з того ж самого мінітарку, мали всього там свою машину, своє паливо, там бензин чи дизель. І люди розвозили на це безкоштовно, тобто навіть взагалі. Під час цієї волонтерської роботи там були багато ресурсів, які там гуманітарна допомога, яка була безкоштовна, яку збирали люди, приносили там до нас особисті речі. Продукти харчування. Так, сирена. От же ж. Знаєш, все в порядку. Звісно, люди постійно змінювалися. Це був такий кругообіг людей. Хтось приходив, хтось виїжджав, хтось повертався. Людей було дуже багато. Ну, всі, звісно, молодці, тому що кожен щось зробив від себе і зробив там для Харкова, для України, для військових. Звісно, у нас ще є чоловік, це Сергій Кондратюк. Чоловік на той час знаходився взагалі в Олександрії, і нам потрібен був одного разу водій, щоб сідати з Харкова до Львова і назад. І потім він нас залишився вже також в штабі і завідував повністю складом. Тобто, он был в Александрии, он харьковчанин выехал? Не-не-не, он был в Александрии, он там и жил. А теперь он из Александрии приехал в Харьков? Так. И заведует здесь у вас штабом? Ну, раньше так заведовал, там, на той час, когда это... Потом у нас просто машина одна дуже довго їхала, на яку не розраховував, і тому він її чекав, і поки він її тут чекав, він у нас почав працювати в штабі, і там завідував учетності. Вот такие моменты интересные, да? То есть, получается, человек приехал сюда, ждал машину, и пока он ее ждал, она долго ехала, он остался в штабе. Заинтересовался вашей работой, ему стало интересно, и он решил остаться здесь с вами. Так, и, на какой период времени он остался? Ну, может, побыл за месяц, может, больше, важко сказать. Ну, это были первые хлопцы, которые выезжали, знаете, когда ты отправляешь хлопцев вперше в такую долгую поездку, как Харьков-Львів. То ти за них переживаєш всю ніч і думаєш, боже, вони виїхали, вони доїхали, як там блокпости. І на одній з машин, на якій вони виїжджали, вони колись ударились у бетонні плити і трошки її погнули. Ну, то таке то було не дуже страшно. Звісно, тоді дорога була набагато складніша, тобто вони могли їхати зі Львова до Харкова там 2 дні, 2 доби. Тому що це комендантська година, постійні пробки, все і все. І кожного разу у моїх батьків хтось залишався ночувати, хтось новий. І їм казала, мам, пап, до нас сьогодні приїдуть знову водії, їх буде звати так, вони будуть ночувати, завтра зранку вони виїжджають. Така була система. Тобто, якщо вони не встигають доїхати до Харкова... Ні, їх батькам приїжджали туди. Харківська область, так. Тобто, тоді вони маршрут собі будували через Львів, Вінниця, там Олександрія, Дніпро і вверх вже до Харкова. Тобто, тоді ще через Київ не їздили, тому що тоді ще була, там почалася Буча, Ірпінь, там також були бої. Там ще бої йшли. Так. Тому всі їздили низом. І всі не встигали доїхати зазвичай до Харкова, до комендантської години, тому залишалося нас ночувати вдома. У батьків їхали вже наступний день там ранком до Харкова. Також був у нас Микола. Я не пам'ятаю чесно його прізвище, це треба подивитися по документам. Також був якби доброволець, який віддавав свій час повністю, свою машину і катався дуже-дуже багато разів. І також ночував у нас багато у батьків вдома. Крутий чоловік також. Ще у нас є Світлана Момонт. Це також жінка, яка завідує зараз нас медичним складом. Тобто у нас ще є одне приміщення, де розміщується саме наші ліки. Вона знаходиться на Танкапіо на вулиці в окремому приміщенні. Це дівчата-фармацевти. Ще є Тетяна, я не пам'ятаю чесно її прізвище. Вони разом там у нас приймають дзвінки. І формують заявки, і ми ці ж ліки розвозимо далі вже по Харкову, якщо це. А як це відбувається взагалі з лікарствами? Тобто, хтось шлє вам лікарства?
Фонды какие-то, или вы закупаете, или mm-hmm. Что это? Раніше ми ліки закупляли. Зараз є інші фонди, які нам їх давали, дають там вже в невеликій кількості безкоштовно. Також є аптеки в Харкові, які дають ліки безкоштовно, коли їх термін придатності підходить до кінця. Тобто, якщо там ще є місяць, то вони ці ліки можуть дати безкоштовно. Наші дівчата ж працюють в аптеці, тому у них є зв'язки там зі своїми знайомими, з постачальниками, які видають ліки вже безкоштовно і під потреби волонтерства, тобто на благодійність. Деякі люди повернулися до нормального життя, тобто когось і робота, вони себе можуть забезпечити. Якщо ми беремо людей, які, наприклад, переселенці, от вони приїхали з Куп'янська, Харків, у них немає там свого ресурсу фінансового, то цим людям ми допомагаємо ліками. Також, якщо це інваліди або лежачі люди, то ми їм також допомагаємо. Тобто при дзвінках дівчата запитують, яка у вас ситуація, в якому районі ви живете, у вас є пенсія, у вас є інвалідність, покажіть, будь ласка, документи. І тоді допомога надається. Так. Тоді вже були донати від людей, тобто ми могли організовувати збір коштів на паливо. Тобто, якщо ми евакуюємо людей, то деякі люди хотіли нам подякувати і давали нам невеличкі донати, тобто на паливо. І тоді, звісно, вже заформувалася якась сума коштів, що ми могли заправити інші машини. І, звісно, тоді вже почали приходити донати до нас за кордону, на наш штаб, для того, щоб ми могли забезпечити тут на місці продуктами харчування. Тобто ми могли щось купляти, або це були інсуліни, наприклад, ліки, які ми привозили там з усієї України, купляли еутірокс. Це дуже важливий гормон для жінок, його також не було, ми його купляли в Україні, потім він закінчився, ми його покупали в Туреччині, потім в Румунії ми його возили звідусіль просто до Харкова. І продукти були простіше, тому що їх було дуже багато безкоштовно, якщо брати з Західної України, вони сюди привозилися, тобто це було більш доступно. Ну, дитяче харчування також. А потім вже, коли ми брали мілітарі направлення, тобто це військове, звісно, ми шукали дуже багато ресурсів для військових. Це були тепловізори, і кліматори, і форма, там, і взуття, і всякі інші запити. Ну, якщо дивитись на зараз, то ми привозимо дуже багато стрілянки в Харків, те, що зараз відбувається. І я бачу, як деякі волонтери збирають гроші на стрілянки, які коштують 50 тисяч, 30 тисяч, там 70 тисяч. Хоча ми їх замовляємо на офіційному сайті, да, і від X-Space за 19 тисяч, залежно від курсу. На початку, коли стрілянки тільки почав працювати в Україні, то якась частина його була безкоштовна. Я не знаю, яка це була частина, якщо брати в кількості, і де вона була насправді, тому що ми безкоштовно стрілінк, не знаю, що він десь був, десь там на складах, десь там туди-сюди, ну до нас безкоштовно стрілінк ні один не доїхав, так що він от був безкоштовно. Так коли є такі запити у військових, які знаходяться зараз в наступі, і вони не можуть замовляти офіційний стрілінк безкоштовно, який там коштує 60 доларів, зараз така штука є, тому що цей стрілінк буде на них їхати 3 місяці або місяць. А це дуже великий термін. Тому для того, щоб вирішити це питання скоріше і зараз, плюс цей стрілінг працював, то його можна купити на офіційному сайті за його реальну вартість. Тобто там 18-19 тисяч, залежно від курсу. Тобто Starlink – устройство для, ну, для зв'язку, інтернету. Mm-hmm. Скільки стоїть? 18-19 тисяч. 18-19 тисяч? Mm-hmm. Доларів? Или гривень? Гривень, звісно. Гривень. Так. И военные его покупают. Так. А вообще военные должны быть обеспечены бесплатно. Ну, если мы дивимся на одну бригаду, может даваться один или два стрелинка. Всего? На бригаду один-два стрелинка. Это то, что может... Я не могу сказать точно, но, возможно, это какой-то там ресурс там, страны, да, там, на данный момент, или какое-то обеспечение. Но это нереально важко в польових умовах бути без зв'язку, навіть коли ми виїжджаємо на якісь евакуації чи в якусь там сіру зону, грубо говоря, так поближче до фронту, то у нас зв'язку також немає. Ну, дивіться, на зараз немає безкоштовного користування стрілінками в Україні взагалі. Тобто є тарифи різні. І плюс чому хлопці обирають самі для себе стрілінки, тобто краще мати свій стрілінк, тому що є різні режими стрілінка, є РВІ і є режим, який працює тільки на одному місці. Тобто він називається апартаментс.
коли Starlink стоїть на одному місці і він не переміщується, то він там може працювати під одному режиму. А коли він переміщується в інше місце, наприклад, локацію міняється, то він відрубається, тому що є реєстрація, тобто до місця знаходження. Ми беремо ті стрілінки, які під режимом РВІ, і вони не прив'язуються ніяк до місцевості. Тобто хлопці поставили на машину, режим поїхали. Режим РВІ, скільки стоїть? Він дорожче, тот режим РВІ? Так, він дорожчий. Это другой Starlink? Это такой, же самый точно, Starlink. Но надо заказать режим РВ. Так, там есть измена параметры с быстрым аккаунтом. И сколько стоит абонентская оплата? $90 в месяц. Зараз, осталось, пару дней назад изменилось. А стационарная стоит? 60. Угу. И получается, вы еще на себя берете оплату этого абонентской оплаты для военных? Мы можем або проплачивать, у нас было на днях экстренный випадок, когда хлопцы были в наступе, и у них не было возможности там что-то налагодить. Тому мы с моим другом Ромою Стебницьким всю ночь налаштовывали режимы по всем Starlink'ам, потому что Starlink изменил умови работы в Украине, и нам нужно было это все переналаштовать. И мы, конечно, пополнили тариф, абонентскую плату, чтобы Starlink запрацював саме в цей момент, коли це було потрібно хлопцям. Ну, по-перше, треба розуміти, що машини, дрони, Starlink, все, що є, це розхідний матеріал на війні. Якщо у хлопців було в наявності 7 Starlink, вони поїхали на виїзд, і з них залишився один, то, звісно, тут не можеш мати якусь актуальну статистику. Ну, абонентська оплата за то сохранилась. Якщо Starlink розбило, то абонентська оплата ж не анулювалася. Насправді, коли ти заходиш в аккаунт, ти бачиш, працює Starlink чи ні, він активований чи не активований. Якщо він активований стоїть якийсь час, то вона відрубається і не можуть тебе зняти. Або, наприклад, ми знаємо, що один Starlink десь згубився в полі, то ми заходимо в аккаунт, його просто виключаємо і не буде ніякого абонентського. От і я ж об этом. Якщо у них один Starlink був розбит, то під нього можна купити другий і цю абонентську оплату включити заново. То есть на нее тратиться же не надо. Второй раз. Она уже оплачена. У каждого Starlink свой кит, номер. И ты снова будешь замовлять просто інший Starlink. Тобто их не можно так перепривязать. Короче, если ты купляешь новый Starlink, ты все равно будешь платить только за него. Если он тебе сломался, ты его просто выделяешь за особистый Starlink и все. Насправді на днях один супутник обрали, який літав над Україною, тобто їх було декілька, і зараз є перебої з зв'язком, якщо брати на сході України. А убрав хто? Ілон. Маск убрав один із спутників? Так. Спеціально? Я не знаю, спеціально ні, але просто ми бачили наші технічні проблеми по Starlink'ам і з'ясовували через підтримку, через супорт, що сталося, чому вони не працюють. Маск сказав про те, що один із супутників зараз політає не над Україною, не в тій місцевості, тому зв'язку немає. Тобто він перемістився по орбіті? Куди-то? Щось таке, або його брали, так, або територія, або те інше. Тобто тепер у них перебої зі зв'язком. Тобто вона тепер нестабільна. Так, вона нестабільна її буває. Таке, що на 15 хвилин її немає. Краткий лікбез. Вот связь, она нестабильная у Старлинка. То есть она есть сколько? 15 минут, потом 15 нету? Не, вона є взагалі постійно, тобто вона була постійно. А останнім часом почалися перебої. Тобто мені змінять хлопці, запитують, що там сталося. Подивись, будь ласка, в аккаунт, тому що в мене є можливість взяти ноутбук чи телефон, подивитись. У них цього немає. І ми почали з Романом писати в підтримку, що сталося, чому зв'язок нестабільний. Нам сказали про те, що один зі спутників просто відлетів в іншу сторону. І зараз тут якби пуста зона. Зараз він повернеться, чи щось там зміниться, і зв'язок відновиться. Ну, спутник ще не вернувся. Та вже повернувся за звуки. А, вже повернувся спутник. Я не знаю, скільки їх там літає, але так. Ну, зараз зв'язок стабільна. Так, да, сьогодні все добре. Ну, тобто, коли спутники вращаються, вона все время стабільна. Або вона проривається там на 5-10 хвилин. Просто декілька спутників, він ж не один там літає. І щоб покривати якусь зону, то він там не один літає. Я понимаю, но вот когда Starlink'ом пользуешься, работаешь, связь все время стабильная? Или вот она там 5-10-20 минут есть, потом может быть перерыв? Они бывают перебои, взагалі она почти не стабильна. Плата $90, а сам блок стоит 19 тысяч гривен. Угу. А вот вы лично, сами военным, сколько таких блоков купили? Ми купляли їх при підтримці військових, тобто це була їх більша частина коштів. Зараз я вам скажу, 15. Купили вже, і ще приїхало 7. Це у нас виходить 22.
Наверное. Так? Так. 15 было, и 7 сегодня приехало. А как хлопцы... Ну, это они за свою зарплату скидываются и покупают. Так. А бонплату они тоже сами оплачивают или вы им помогаете? Мы помогаем и, может, сами оплачивать, это дивлячись, кто де знаходиться. Ну, то есть, если нашим военным платить зарплату больше, то они купят авианосец F-16, все боеприпасы, весь ассортимент. То есть, они сами на поле боя видят, что им нужно, и могут заказывать. Скинули деньги, джавелин купили, там, еще что-то. То есть, надо зарплату увеличить. Я думаю, так. Тогда эффективность действия вооруженных сил увеличится. Можна сказати, що ми можемо починати від носків, закінчуючи якимись пікапами і там насправді... Ну, в самому початку вашої діяльності, чим ви там починали? На початку, звісно, це було більше всього, це були турнікети, це були кровоспинні ліки, ті ж транекси і все таке. Потім вже в нас почались тепловізори, тому що хлопці не бачили вночі, їм потрібно було тепловізори, дрони, машини. Якісь внедорожники. Тепловізорів ви скільки купили, які? Тепловізорів, я думаю, ми купили... Ну, гляділки покупали чи прицели? Монокуляри саме. Гляділки. А, гляділки. Чесно, не рахувала, але я думаю, що, мабуть, штук до 10 ми тепловізорів точно купили за цей час. Не пам'ятаю, якої фірми? Циклоп. І там дальність знаходження... цілі, ну, або об'єкта, визначення її було до 2000 метрів, тобто це був дуже гарний тепловізор. Ну, ми також сюди можемо додати і коліматорні приціли, і планки пікатінні, і магазини, і приклади, і повністю РПС, і розрузки, бронежилети, каски, все, що може бути просто. Насправді були іноді такі цікаві поїздки в Польщу, тому що ми їздили туди купляти також кліматорні приціли, магазини. А в Польщі це обичний, в обичних охотничих магазинах? Це спеціалізовані? Спеціалізовані були більше, це було під замовлення. Тобто ви заказували, хто ти там підвозив? Ми їхали в Польщу, замовляли, купляли, пакували це все в чемодани. Там могли у нас бути насипом і коліматорні приціли. Магазини ми частіше клали в наші сумки, наприклад, валізи, щоб їх було не так видно на кордоні. Тому що коли ми женемо через кордон амуніцію, то це не може бути не дуже гарно. От. І перевозили таким чином амуніцію, одяг до України, тому що в Україні на той час цього було дуже мало. І це було по великим цінам, а в Польщі це можна було знайти і по нормальній ціні. Чим ще побалували наших воєнних? Побалували з швидкими машинами, швидкої допомоги. Машини реально класні, це були і Фіати, і Пежо. Це були класні машини, саме швидкі-швидкі, і вони мали бути і з пневмо, і з рампою, яка опускається, піднімається. Дуже різними крутими штучками. Тобто ці машини до сих пір працюють. І, до речі, сьогодні мій брат був десь там в області катався і побачив нашу машину. Каже, я бачу твою швидку. Каже, хартівоїд наклейка. Навіть коли ми катаємося по Харкові, навіть то ми бачимо, що наші машини проїжджають десь. І ми раді від того, що вони реально працюють. Вже інші військові сидять за кермом, то ми бачимо, що це наші машини катаються. Ну, ви, опять же, на які машини? Це ж донати збирали. Так, це донати були в Англії. Донати збиралися в Англії, і в Англії машини куплялись, і потім вже їхали до України. Ну, це Алекс збирав, так? Так, це Алекс. Він дав один на об'явлення? Так, так, так. Скажи, як от, ну, далі от це об'єднання ваше, ну, создалося? От, евакуація ж як-то закінчилась, ви ж як-то вместе собрались, ну, ти приїхала з Львова. Так, евакуація закінчилась, тобто люди вже масово покинули Харків. Далі ми вже перейшли на допомогу саме гуманітарному плані їжі, тому що багато хто залишився жити в підвалах, або житло було зруйноване, наприклад, якщо ми беремо Салтівку. І тоді вже ми індивідуально підвозили ці індивідуальні пакети з харчуванням по людям. То це також там було по часу, може,
пару місяців так масштабно, а після цього ми вже перейшли більше на напрямок військових. Тобто це вже були і дрони, і машини, і амуніція, і віки, і все. Було багато історій таких, знаєте, і позитивних, і не дуже, насправді. В своїй роботі я просто більше визначала завжди напрямок військових, і мені було цікавіше їздити до військових, чим в Харкові їздити по звичайному населенню, по мирному населенню. Тому наша робота була розподілена з самого початку тим, що ми їздимо більше, я тут їжу більше до військових, а друзі мої тут, вони більше були по мирному населенню, по Харкову. Звісно, ми спілкувалися з людьми в Харкові, в інших містах. Наприклад, більше мені запам'ятовувалися саме розмови з людьми на деокупованих територіях, чим в Харкові. Тому що контрасти були зовсім інші, коли люди прожили під окупацією, потім окупація закінчилась, і ти бачиш цих людей, їх емоції, коли тебе зустрічають, коли приїхали волонтери, наприклад, там другий день після звільнення, і ми вже знаходимося у них. Відчувається, звісно, наскільки люди заморились, наскільки вони налякані, скільки людей загинуло через те, що не було нормального медичного забезпечення, того ж інсуліну, всього. Ну і, звісно, не завжди приємно чути про те, що якась кількість населення могла там бути за русський мір, да, там, чи чекати цих росіян, і такі історії у нас також були насправді. То есть вы приезжаете до людей, люди говорят, вот наш сосед, он был за русским миром, ему не давайте кулек с едой. Так? Насправді так було. Ми приїжджаємо в Борову, тобто там пройшло, по-моєму, 2 дні після окупації, на 3-й день ми приїжджаємо в Борову, починаємо вивантажувати гуманітарну допомогу, це ліки, там продукти харчування, приходять люди, і ти насправді, коли ти вже довго працюєш з людьми і волонтерство, ти вже бачиш тих людей, які, знаєте, налаштовані до тебе, які не налаштовані. Та вони все одно стоять в цій кучі людей, там, в цій черзі. І коли люди між собою починають спілкуватися, щось там обговорювати, і потім ти вже чуєш якийсь скандал, розвертаєшся, а там бабушки між собою вже там б'ються і кажуть, ах, ти, типа, сепаратістка, йди, ми тебе зараз тут будемо щось тобі робити, коротше. Такі історії є, і насправді, коли ти бачиш цих людей, ти бачиш відразу, що це щось не твоє, а потім тут жінку може десь там карати, і ти розумієш, що це ти був правий, ти бачив цю людину і знав, що вона може бути таких поглядів. Ну, хорошо, а ваші відносини, от вони там дерутся або там не дерутся, от ви як там вмежуєтесь, говорите, прекратіть, ну, ми всі українці там. Я думаю, що з цими людьми немає сенсу сильно спілкуватися, з ними поспілкуються інші люди, які працюють над цим питанням, тобто спеціально навчені люди. Вони вже будуть розбиратися з колаборантами і з людьми, які чекали русський мір. І плюс місцеве населення, воно також може з ними розібратися. Наша ціль – це приїхати, допомогти, це все зробити оперативно, якісно і також їхати до інших людей. Ми не можемо сидіти і розказувати мораль, що потрібно робити, що не потрібно робити. Тобто з цими людьми поговорять інші люди, і це був їх вибір, і вони будуть за нього відповідати. Ну, ви ж все одно роздадите гуманітарну допомогу і тим, і другим. Ну, звісно, так. А может вообще надо их, ну, в том числе вот, да, на наших пленных берут, может их надо так кормить, чтобы они ходить не могли. Недавно гумореска была, когда говорит, ну, говорит, рассказывай, как там тебя, говорит, в плену пытали, он говорит, да, борщом, салом, говорит, чесноком, 5 килограмм набрал. А что люди рассказывают про оккупацию, как она у них проходила, что в основном, какие рассказы у них? Ну, в основному це, звісно, те, що люди були, вони взагалі не виходили на вулицю, да, якщо брати, там, жінка розказує про своїх дітей, що в неї 2 дочки, вона їх старалася взагалі не показувати, що в неї є діти, і вони просто сиділи вдома, не виходили, тому що було страшно. Через те, що орки займалися більше алкоголізмом чи якимись справами, які не дуже стосувалися війни. І тому люди були в такому от закритому просторі, вони старалися максимально зберегти себе, своє житло, і також допомагали там іншим людям. Тобто сусіди збиралися в одному погребі чи в одній будівлі, між собою кооперувалися, допомагали, підтримували там один одного.
А по поводу алкоголизма, они в основном, что рассказывают, люди бухали, пили, гнали самогон. Какие еще у них справы были? Дело. Я не знаю, чесно. Ні, ну по розказам людей. По розказам, так, це те, що вони більше лазили просто, де не треба, щось шукали, пили, і там хотіли на свою сторону більше переманити там, людей місцевих, займались, як це називається, інформаційною цією, забрудненням інформаційним, пропагандою і всім, всім. Ну, а що розказують вони? Ну, много бухали. Кажуть, що багато бухали. А где не брали? Честно, я не знаю, но я думаю, что мы могли привозить с собой. Потому что, насколько я не знаю, для них было не проблема привозить с собой алкоголь. Або забирали просто там в магазинах, які були там, може, відкриті, а може, це просто, ну, вони займались крадіжками і всім-всім. Ну, історію, яку нам розказували у Боровіці, що коли жінки дуже сильно сміялися, що коли прийшли наші хлопці з ЗСУ в Борову, то перед цим за день вже орки почали бігти всією Боровою, але так як там дуже багато орків бухало, то вони просто спали там сутками, і останні військові вже тікали просто на велосипедах, тому що не встигли машини, бо спали десь там, не зрозуміло де. Тобто виїжджали просто на велосипедах і тікали від наших хлопців. Тобто победа лежить в плоскості кількості алкоголя в деревнях. Если алкоголя больше, подзавести побольше, угу, то пленных будет раз в 10 больше. Так. И велосипеды уже меньше потом. Украдут. Так. А, вот теперь вопрос, как им алкоголь доставить? Может, шлангу кинуть? Это может, так. Есть просто курьезные моменты нашей волонтерской работы даже тут в Харькове. То есть, когда мы ездим на эвакуации, куда-то, например, взять Купенск и забираем людей. Людей мы иногда очень долго собираемся, особенно это пенсионеры или там такого преклонного возраста уже люди. И когда-то мы одного дедушку собирали на это минут 40, и он постоянно забывал, что он закрыл квартиру, и мы говорим, вот дед, ключи уже у нас, мы этот будинок тобой закрыли, поехали. Він, коротше, з нами їде, але почалася бомбіжка в Купянську, і хлопцям почалося, коротше, кататися по колу, щоб просто її в'їхати і, коротше, виїхати, почекати, поки закінчиться, з'їхати знову. І поки вони цього дідуся, коротше, катали, то він же там наприкінці кричить, пацани, ви хочете мене вбити, вивезіть мене, коротше, відсюди, бо я помру з вами скоріше, ніж в цьому Купянську, будь ласка, зробіть що-небудь, коротше. Ну, це, знаєте, сприємно. Звісно, після евакуації ми приїжджаємо, наші машини вже максимально грязні, брудні, ми можемо там знайти те, що когось знудило, хтось там де тримав до туалета, і таке буває в волонтерській роботі, і наші машини завжди приїжджають в Харків вже не в тому виді. Ну і саме смішний був момент недавно, коли ми швидко поїхали мити на мойку, ми їдемо на мойку, помили все, вичистили, там все красиво, гарно. Їдемо і дивимося, що позаду нас щось військові бігають, метушаться, щось відбулося. Дивимося, у нас двері відкриті. І наша каталка просто така була, каталка швидкий, вона просто відкрепилась, виїхала по проспекту, погнала в іншу сторону, а ми в другу сторону. Ну, добре, що там нікого не було на дорозі, ніяких машин, та наші військові знайшли нашу каталку, нам її, коротше, пригнали нашу швидку, поставили, ми поїхали далі. Моментів дуже багато, насправді. Ми готові всі зібрати. Да. Ви що? Просто ти вже живеш волонтерством кожен день, і це вже не як робота якась ти, на зараз. Це вже просто вже твій спосіб життя, ти не приналежиш на насправді собі. Ти не живеш тим життям, яке було раніше, ти просто робиш щось постійно. Нема такого, що ти зранку встав, спокійно пішов туди-сюди, щось зробив, там робота, сім'я. Ти вже так, ти зранку сидиш, налаштовуєш стрілінки, вночі налаштовуєш, потім їдеш, забираєш. Це все дуже активно, і я насправді часто згадую от вечором вже коли вдома, приходжу і думаю, так, що ми зробили тоді, і згадую, які були круті, насправді, грандіозні проекти, робота, що робилось дуже багато. Так, згадати щось, треба час насправді якось, щоб згадати ще якийсь момент смішний. Їду розвозили людям готову, да? Угу. На сватах. А де ви її брали? Хто вам її давав, поставляв? Угу. Тобто були якісь наші продуктові набори, які ми збирали тут в пакети. І ще є інші волонтерські штаби в Харкові, які готували саме гарячі обіди. Не ми між собою завжди ділилися ресурсом.
Тобто класно, коли штаби співпрацюють. Тобто ми привозимо багато в великих там фасовках макарони, крупи, масло, там овочі. Ми віддаємо їм, вони це все готують, ми допомагаємо розвозити. Тобто у кожного свої ресурси. Хтось має кухню і готує, хтось має машини і розвозить. Тобто так особливо. Була постійна комунікація. З ким ви сотрудничали? Є штаб 24/7. Це... Він знаходиться, до речі, в цій же мережі ЗБСІ, да? Тільки в іншому закладі. Штаб 24? 02. Тире 02. Крапка 02. А, точка. Угу. Штаб 24/7. Де він знаходиться? На науковій. Угу. Може, знаєте, раніше був заклад Мунштук на научці під Антошкою. Ага. Це там наші друзі-волонтери готують гарячі обіди. Так зараз точно я не знаю, зараз вони виготовляються в паї. Мунштуки. Мунштук, так. Угу. Тобто штаб 23/2 готував, готовий. Угу. Так, там гарячі обіди. А... Об'єми, які вони робили, не пам'ятаєш, не пам'ятаєш? Пам'ятаю, тому що ми розвозили частину їх продуктів. Тобто у нас було 1000 порцій на, за один, ну, за наш маршрут. Угу. Це тільки наші, там, наш бус розвозив 1000, а окремо для цього були ще інші машини, які також розвозили їжу. Тобто я думаю, що там об'єми були до 5000, може порцій до 6. Угу. Точно я не можу сказати, це треба саме вниз спитати. Я пам'ятаю, що у нас було там до 1000 обідів. З ким ще ви? Якщо ми беремо Львів, то є штаб Солонка. Він так і називається Солонка. Вони вам присилали гуманітарку? Ми з ними співпрацюємо саме по військовому напрямку. Тобто хлопці знаходяться ближче до кордону, і в них є можливість підтягувати ресурс для військових за кордону. Вони більше займаються от такими отліки, військові, менше цивільному населенню. І власник цих всіх закладів, коли я з ним спілкувалася щодо того, щоб він дав нам приміщення, він сказав, що в нього ще є там штаб, і він сказав, що вони роблять, ми сказали, що ми робимо, ми між собою чимось обмінювалися, почали співпрацювати. Тобто це вже, знаєте, як знайомі через знайомих, і вже ми об'єднали ресурси в якийсь момент і почали співпрацювати. Зараз думаю. Ми ще можемо брати львівське направлення, це львівський штаб, він так називається, немає якоїсь конкретної назви. Ми там брали також продукти харчування в свій час, тобто раніше. Я думаю, що хочеться побажати всім іншим волонтерам і людям, які в принципі зараз в Україні підтримують наших хлопців, Збройні Сили України, сказати про те, що війна ще не скінчилась, і нам потрібно всім про це пам'ятати і працювати заради перемоги. І всім волонтерам хочеться бажати, щоб вони були обережні, щоб вони не зупинялись, берегли себе і робили все більше і більше. І все-таки напрямок військових. Військові зараз дуже потребують нашої допомоги, тому що попереду йде зима. І потрібно зараз дуже добре працювати, щоб вони були забезпечені всім, що їм потрібно під час зимового періоду. Слава Україні! Героям слава!